будь-які безвідкові технології, а насамперед на транспорті, є пріоритетом розвитку. Ми бачимо в цьому можливість формування звички і довіри до безвідкових платежів з боку населення. Ми вважаємо, що це дуже корисно і для міської влади та перевізників, тому що допомагає, як казав пан мер, більш прозоро відстежувати, більш детально відстежувати пасажиропотоки та виключити готівкові розрахунки, зменшити витрати на інкасацію, зменшити витрати, унеможливити якесь шахрайство на транспорті, як з боку кондуктора, наприклад, так і з боку пасажира. Таким чином, виграші всі. Наприклад, якщо казати про якісь там цифри, да, то у нас є статистика з того ж Лондона, приємно прийняти термін з Лондоном, тому що насправді не так багато міст у світі є тих, які переключилися на таку, підключили таку технологію. Операційні витрати зменшуються майже вдвічі при використанні безготівкових технологій для оплати проїзду. І дуже приємно, що Тернопіль був серед перших міст, як взагалі це вдалося зробити. Так? Тернопіль був серед перших міст України, хто впровадив електронний квиток, і першим містом, і поки що єдиним містом в Україні, де є електронний квиток на приватному транспорті.